Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка в нас ввечері гарна погода. До речі, цілий день було так похмуро, а ввечері вилізло сонечко. От зараз я випущу пасти курей, повичищаю в них. От. Мені завжди, коли от сонечко, якось хочеться чим займатися. Я думаю, у багатьох так. От. І, звичайно, все вам буду показувати. Ось вони вже, як завжди, не можуть, але я спочатку їсти давати не буду, бо буду вичищати, нехай погуляють потім. Ідіть. Вон там щось я від собаки кидаю, доїдайте. Ідіть, отак от. Так, поприбирав, підстелив чистеньку сухеньку тирсу, дав он їм мішанку. Щось не розумію, немає ентузіазму до їжі. То прям так на голову мені летіло, це щось вибирають, викидають. Все те саме. Ну, їхні справи. Петько, що ти там видивляєшся, хочеш знайти? Все те саме. Ні? Ух ти, бандюган. Ну, їжте. Рудик ось десь гуляв. Пішли їсти. Тут ще кожного потрібно і просити. Іди. Я вже там тобі насипав. Сьогодні я їм корм даю сухий. Купую так інколи, коли для різноманіття даю. Так, спалаху немає. Сухий корм. Так, друзі, подивимося, що сьогодні. Так, тут два. Одна молода, одна стара знеслася. Так, що там? Два. Так. Так, о, там три. Три. А так, також. Тут одна стара знеслася, це сім. От. І там. Ой, там два. Того сьогодні 9. До речі, у нас на базарі домашні яйця зараз уже коштують 45 гривень. От такі, друзі, ціни. Я знаю, мені раніше писали, що в інших регіонах хто й по 70 продає. Ну, у нас такої ціни немає. Якщо на базарі 45, то, ну, навіть по 50 уже важко продати. Тому, ну, от такі... Такі реалії. Так, подивимося, що тут малечка робить. Так, кролиця вже не знає, чи пити, чи випригувати, да, муха? От такі. Ану. Вона інколи так мене покусує, не кусає, але от дає зрозуміти мені, що їсти давай. Так, ну, трішки зерничка є, даю. Даю, вже прям всі не можете, на. І ось сюди вам. Тікайте. Ви ще туди в туалет не ходили. До речі, сьогодні зранку прибирав я в цій годівниці. От, ну, але мала... Боже, подивіться, повна клітка кролів. Ось, дивіться, що робиться. Ну, давай, покажи. Отак, викидай. Викидай сюди мені. Муха! Ти, он у нас цирк приїжджав. Треба було здати тебе в цирк. Ух ти ж. Каже, мені твоє зерно. Даю ось сьогодні такі залишки капусти, качанчики. Трішки дам. На. Муха думає, що дітей затопчеш, що хтось відніме. І отакі от очистки з яблука. Потрішки всього даю, нехай. Ти заспокоїшся, муха, чи ні? З капустиною, з тією. От це малечке зерно їсть. Он ще один. Їжте. Так, зараз їм ще дам якихось гілочок. Дивлюся, щось ці великі не хочуть. Ну, не хочете, я заберу. Я вам дам маленьке. І сіна. Цей тюк сіна ось. Подивіться, який набагато кращий. Я так дивлюся, це якась така, як дика
люцерна чи що. Ну, коротше кажучи, листочки. Вони таке люблять. Товстеньке. От, до речі, кролинята, бачу, сіно люблять набагато більше, ніж кролиця. Отуди вам в куточок їжте. От бачите, як кролинятка пішли всі до сіна, а ця буде доїдати до останнього. На, капустину, дав ще вербу. О, муха. Називається сховалася. О, сховалася. Іди, не видно тебе. Ні тебе, ні дітвору. Тікай звідти. Отак от. 3 секунди. Подобаються мені кролики тримати. От. Але отак от думав, якщо б от потрібно було вибрати, займатися кроликами самими чи курми, то все ж таки я обрав би курей. От, все-таки кури моя пристрасть. От. І не тому, що там, наприклад, м'ясо чи яйця, ні. Просто от мені дуже подобається навколо них, скажімо так, вправлятися, пасти. З кроликами, ну, так, вони милі, особливо от кролинята, але їсти дав, пить дав 2 хвилини, ну, подивився, я постояв біля них і пішов. Все-таки з курми, ну, як на мене, цікавіше. Звичайно, я не беру зараз ніяких там економічної вигоди чи собі вартості утримання. Ні, звичайно, я цього не рахую. Я тримаю що курей, що кроликів для душі. От. Ну, звичайно, трішки продаю яйця там, чи інколи дуже рідко, наприклад, півники, як я тримав на м'ясо, чи якусь качечку. От. Кроликів також я розповідав, але, можливо, хто... Не кожне моє відео дивиться, я збираюся усіх цих кроленят продати живими. От. Якщо пощастить на тримання, ну, а якщо ні, то, ну, друзі, така їхня доля, але я буду продавати їх живими. Собі нікого залишати я не буду, ну, окрім, звичайно, мухи і їхнього батька, але... Подивимось, як воно ще буде, ще одна вакцинація. Тому так от. У нас, до речі, тут в гаражах, я вже розповідав, багато хто, особливо в 90-х тих важких, тримали і свиней, і кіз, і в тому числі і кроликів, і курей. От, то були люди, які тримали і кроликів, і курей, і від курей відмовилися. І до сих пір тримають лише кроликів. От. Ну, звичайно, в таких умовах кролики, ну, скажімо так, оптимально. Їм не потрібно тепло, їм не потрібно, ну, скажімо так, пастися, їм не потрібна велика територія. От, звичайно, годівля, вакцинація, це все зрозуміло, але от в кліточки поробив, я вже розповідав, тут от сусід наш не з цієї сторони, де клітки, а з іншої. Також довгий час тримав кроликів. От. Ну, звичайно, люди в основному тривають ради якоїсь вигоди, ну, м'яса, якщо ми кажемо про кроликів. У мене такої цілі нема, тому я обрав би курей. Але, ну, звичайно, поки буде можливість, я хочу тримати і тих, і качок хочу. Ну, от подивимося, весна йде, я, якщо чесно, ще не вирішив, водоплавна птиця, яка в мене буде. От, є деякі плани, але все ж таки... Птиця перемогла б, якщо б мені довелося обирати. От. Я люблю корів. До речі, я кожне літо, я вже розповідав, проводив у бабусі. Вона тримала дуже велике господарство. В них було по 2 корови. Я вмію доїти руками корів, свині. Все це вичищання, косіння ручною косою. Все це я вмію. От. Але сільськогосподарська птиця от саме чомусь мені подобається найбільше. Ну, звичайно, хоча по милоті, ну, як оце може не подобатися. Муха. Муха номер 2. Ти муха номер 2. Подивимося, до речі, ще, коли будемо розділяти по статі. Чомусь мені здається, що це кроличка. Ну, подивимося. От. Таке сінце не притоптуйте. Отак от. Періодично.
піднімає його. До речі, дав трішки їм соломи. У нас була солома, ми в ній яблука зберігали. Яблука закінчилася, солома залишилась. Думаю, кину. Можливо, вони переберуть, трішки поїдять. Не захотіли. Ну, я її на пістилку курим. Та й ну, їм на пістилку, звичайно, пішла б. Але вони тут і сіном собі непогано підстиляють. Ось дивіться, яке чудне. Поглядає і їсть. Цікаві тваринки, дуже мені подобається. Але от коли, ну, кроленят не було, була лише кролиця і кріль, їсти дав, пить дав і пішов. Так, дивлюся, наче так після вакцинації шкірка трішки спадає такий, якби почервоніння. От я не скажу, що я набряк. Набряку, ну, принаймні у тих, кого я тругав, ніяких тут набряків не було, тому що десь через тиждень від міксоматозу буду вакцинувати. Ну, то ось дивіться, ще яке дивиться. Їжте, смачне сіно, так? Цей тюк гарний такий. Ну і вже, можливо, ще один тюк куплю. Десь нам такого тюка на 2 тижні вистачає. Ну, я, якщо чесно, не економлю. Їдять, притоптують. От, можливо, ще один, два, і вже піде потрішку трава зелена. Отак. Так. Давайте ще раз вам отак підніму. Так от. У кролика все добре. Також даю йому капусти. Роботи в нього немає. Скажімо так, по спеціальності. От. Я, можливо, хто не знає, спочатку, коли хотів купити кроличку, думав, що не буду заводити кролика, тому що, ну, я знав, що в мене буде лише одна кролиця. От в мене немає ні місця, ні... Ну, я вже це багато разів розповідав. От я думав, що просто я буду носити її тут до сусідів спаровувати, та і все, що мені, ну, кролик не потрібен. А потім все-таки я подумав, що, ну, не всі захочуть, щоб чужі кролі були на господарстві. Ну, все може бути. І тому я вирішив купити собі власного кролика. І, чесно кажучи, не пошкодував, тому що, як ви знаєте, кролиця один раз перегуляла моя. От все рівно я там носив, перевіряв. Коротше кажучи, я вважаю, що кролик на господарстві повинен бути навіть для одної кролиці. От я ні від кого не залежний. У нього тут такі от апартаменти. Скоріш за все, в цю велику клітку я кроленят переведу, коли відлучу їх від кролиці. І кролицю також переведу на двір. Тільки не в сусідній, мабуть, сюди відсік я посажу кроля, а кролицю отуди от далі. Ну, подивимося, ще буде вакцинація кроленят. Ну і кроля, звичайно, з кролицею. Кріль, бачите, так, вибачаюся, тут трішки тюк мішає мені. Кріль гризе. Отак дивлюся, наче клітку ні. Хоча нічого страшного, але в нього такі, до речі, так я дивлюся, наче, ну, коли на нього так в житті дивлюся, не замічаю. А коли от через камеру, що в нього такі вуха, здорові локатори, зовсім, ну, як би мовити, зовсім інша порода, ніж у кролиці. Дивіться, які. І деякі кроленята, до речі, мають такі вушка ширші і більші, деякі менші. Ну, тут намішано вже таких кровей. До речі, я вже казав, повторюся, я не гонюся за породами, нікого я не буду шукати спеціально. От мені не важливо. Ой, кури там всі розпівалися. Ось вони пасуться. Так мені подобається, як птиця пасеться. Не знаю чому, якщо чесно. Я колись думав так проаналізувати, чому мені подобається саме птиця, особливо кури. Ну, не знаю, так от якось воно сталося. Тому з кроликами так не вийде. А з птицею... Я вже розповідав, я одного року взяв гусей. От, до речі, з цим розрахунком, що от я буду їх пасти, в нас тут така територія, от, щоб не косити. От, я не знаю, що це були за гуси. Поки малесенькими були, вони паслися, а потім вони просто бігали, літали, не знаю, кричали. І я сказав, що поки що з гусьми пообгризали всі дерев'яні предмети, які там були. Коротше кажучи, не знаю, чомусь я в дитинстві бабусі пас, гуси паслися, а мені попалися ті, що не паслися. От. А кури завжди пасуться.
Можна було, до речі, тримати їх, кинути їм трави зеленої туди в загороду і, ну, скажімо так, не морочити голову. Але мені подобається отак ввечері прийти, особливо коли літо, вже так вечоріє, гарна погодка. Звичайно, бувають дні, коли ми чимось зайняті, городи, там картоплі або ще щось. Ну, зрозуміло, що життя крутиться не лише навколо курей. То бувають дні, що я там їх не випускаю, але таке буває рідко. Тому мій вибір кури. Люблю різних, красивих, різноманітних. Ну, але зараз такі. Ломан Браун, Петька. До речі, у нас вже на ринку продаються кури п'ятимісячні. Ломан Браун, домінанти. Оці білі кроси від легорнів. 250 гривень. Такі є, так як і брав я оцих Ломан Браун. Тобто, ну, п'ятимісячні, не знаю, наскільки вони п'ятимісячні. Тобто вибір є. Ну, але я вирішив, що якщо я буду добирати курочок, то буду робити це наприкінці літа або восени. Так, ось Ляля під наглядом. Я коли не забуваю, даю їй вітаміни. В неї є ось вітамінки такі, я купив їй. Іди на вітамінку, іди на. Таке вже страшне, наче я тебе щось прошу. На. Давай, ти знаєш, що треба. От з собакою набагато простіше, ніж з котом. З Рудиком би, так, ця процедура б не проканала. Для мене, коли я їм даю від глистів таблетки, це щось ні в ковбаску, ні ляльку запхнути можна. З Рудиком такі речі не працюють. От бачите, я попросив, ну, звичайно, таблетку від глистів вона так би не з'їла, а вітамінку. Так, ти гарна дівчинка, гарна. Отак, а ну пузо. Так, Ляля, все, іди гуляй, іди, відпускаю тебе, іди погуляй, іди. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Можливо, не дуже інформативне, але, ну, така пора. Я вже сам чекаю, коли потепліє, щоб завести щось. Тоді буде цікавіше і вам дивитися, і мені показувати. Ну, а поки що показую те, що є. У нас сьогодні 20-й раз вже повітряна тривога виє. Ну, такі наші реалії. На, красунчик. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!